Затонули танкер «Делфі» мають підняти найближчим часом. Ця набивша оскомину фраза знову звучить від губернатора області Максима Куцого. Усі терміни вирішення проблеми давно збігли, але віз і нині там. Зараз чиновники розшукують підрядника, який готовий виконати роботи. Тим часом триває розчищення морського дна. Прибравши валуни, рятувальним судам вдасться ближче підійти до затонулого танкера. Найкоротший термін судно буде прибрано з території пляжу. Є експертне заключення, що все ж таки дуже висока вірогідність того, що судно зможе підняти, придати йому плавучість та самостійно відбуксирувати його до місця подальшої дислокації. Це буде підрядна організація, яка в переговорному процесі представила своє бачення, яким чином будуть виконані роботи.